А знаєте, що із цього цвіту потім буде пізніше? А давайте подумайте, мені скажете, здогадайтеся, що може бути з цього цвіту на сосні? Може слизькі? Правильно, тут будуть шишки, так? Шишки будуть. А це на землі лежать уже шишки, так би мовити, дорослі, які відпадають із сосни, коли виростають уже дуже великі. Діти, ви потомились? Ні. А кого ми шукаємо? І ведмедя? Яму хтось вирив? І які будуть припущення? Хто вирив яму в лісі? Ведмідь? Ще які припущення? У нашому лісі ведмідь не живе. Хто може вирити ще яму? Зайчик або? Лисиця, правильно. А ну покажіться. Гомонять ліси поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова. Щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце